У Чернігові поліцейські затримали чоловіка за підозрою вчинення розпусних дій щодо неповнолітніх дівчат. Про це розповіла речниця поліції області Наталія Реберх. Ним виявився раніше судимий чернігівець, якому 50 років. В Вичнянському районі чоловік удавав себе лікаря та запевняв малолітніх дівчат, що їх потрібно оглянути. До поліції звернула жінка із заявою про те, що до її неповнолітньої дитини невідомий чоловік вчинив розпусні дії. Правоохоронці швидко встановили особу зловмисника. Він представився дитині лікарем та сказав, що йому необхідно провести медогляд. Насильницьких дій до дитини він не вчиняв. За цим фактом розпочато досудове розслідування за частиною 2 статті 156 «Розбещення неповнолітніх». Дані дії караються позбавленням волі на строк від 5 до 8 років. Даного чоловіка затримано за статтею 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Він перевіряється на причетність до вчинення аналогічних злочинів. Наразі триває досудове розслідування.